концерт під відкритим небом влаштували в Олександрії. Ініціатори заходу – волонтери координаційного центру. Мета – благодійна. Акція у нас іде в підтримку бойового духу наших олександрійців, для збору коштів для наших олександрійців, які служать зараз в армії, оберігають наш спокій, щоб олександрійці допомагали олександрійцям. Ініціативу волонтерів підтримало керівництво міста і підприємці. Дуже добре, що відгукнулися наші колективи, наші палаци культури. Вони надали солістів, надали колективи, які сьогодні виступають. А управління економіки долучило підприємців, які наприклад, безкоштовних пасочок. Це і Славяночка, і Олександрійська поляниця, і ПП Вялих. Вони дали 300 пасок, які ми сьогодні з вдячністю роздаємо тих, хто підтримує наш благодійний концерт. Олександрійці охоче опускають гроші у скриньки, натомість отримують пасочку. Я вірю, ми в Україні. Серед артистів і вокалістка з Торецька, яка продовжила займатися в Олександрійській студії «Нові імена». Я залишилася займатися на дистанційному навчанні у своїй школі, а тут прийшла займатися вокалом далі. Я вже займалася 7 років і хочу займатися далі. Дуже гарний порівняв підготовку. Тут є старші дівчата, вони мають дуже великий опит вже, тому гарний дуже колектив, дівчата гарні. Поруч розгорнули торгівлю народні умільці. Частину виручки вони також передадуть на потреби військових. Від майстрів там іде певний відсоток, він піде на Збройні сили України. Певний відсоток вони забирають собі, тому що щоб окупити їхні витратні матеріали. На участь у концерті охоче відгукнулися всі творчі колективи міста. Подібні заходи планують проводити і надалі в різних частинах Олександрії. Вся галюз долучилася підтримати наших хлопців, підтримати дух олександрійців і всієї України. Репертуар різний, але кожен в своїй пісні, в своїх рядках знайде ту підтримку, ту відвагу і ту силу, яка приведе нас до перемоги. Все буде Україна! Принципове у репертуарі лише одне – всі пісні українською мовою. Переважна більшість – патріотичні. Олександрія, за долю щасливу, завжди я за тебе молюсь. Концерт мав тривати 5 годин і продовжувався навіть під дощем. Припинити довелося лише через повітряну тривогу. Проте навіть за 3 години встигли назбирати понад 13 тисяч гривень. Їх спрямують на придбання тепловізора для олександрійців на передовій. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.